Київській площі було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це була одна з найвизначніших подій в історії української державності. Тому тема, яка сьогодні присвячена наша конференція, це українська дипломатія і присвячена століттю, є дуже і дуже актуальною в нас час. Для мешканців Києва ця подія 22 січня 1919 року мала величезне значення. І можна говорити не лише для киян, а і для всього українського народу. Кожний киянин намагався урочисто відсвяткувати історичну подію.